Але якраз і президія обласної ради – це той орган, який збалансовує всі ті рішення, всі ті різні думки, які були на постійних комісіях, для того, щоб визначитись остаточно, які питання внести в сесійну залу на розгляд депутатів, а які довивчити. І може бути таке, що ви вирішите їх на наступній сесії обласної ради. І всі 8 комісій, які працюють в обласній раді, вони дуже ефективно працюють. Вони дуже детально розглядають всі питання, які передбачається виносити на рішення сесії обласної ради.